ув'язнили фермера-активіста. Аграрії отримують грант від USAID. Зерново заблокував рух. Про це ти не тільки дивіться у сьогоднішньому випуску. Ви дивитесь «Куркульські вісті» і я їх ведуча Тетяна Шапіро. У Криму окупанти повторно засудили проукраїнського фермера-активіста Володимира Балуха. Його звинуватили у незаконному збереженні боєприпасів і вибухових речовин. Балух свою провину не визнав. Захист українця заявив, справу проти активіста сфабриковано і його вирок буде оскаржений у вищих інстанціях. Всі документи, надані стороною обвинувачення, були підготовлені з процесуальними порушеннями. Грубі порушення фундаментальних прав людини і процесуальних норм російського законодавства, що де-факто діє в Криму, свідчать про фабрикацію кримінальної справи за політичними мотивами. Аграрії з Донецької та Луганської областей отримують грант від USAID. Далі у сюжеті. Виробники сільгоспродукції зможуть отримати грант на технічну допомогу від USAID. З початку року впроваджено програму підтримки невеликих виробників. Фінансову допомогу у розмірі 50% покриття витрат виграли 8 компаній. Експерт з питань розвитку бізнесу в сільській місцевості Владислав Карпенко розповів, кількість переможців залежатиме від вартості кожного проекту і від його цікавості. Учасник мусить обґрунтувати, що в нього є достатньо сировини для переробки і бачення, куди її збувати. Додатковою перевагою від переробки буде вигода громади, якщо виробник закуповує сировину у місцевих жителів за ціною вищою від середньої. На Буковині заготовляють найбільше яблук. Фермери просять у держави дипломатичної підтримки, щоб питання збуту фруктів і ягід вирішували на державному рівні. А також здешевлення кредитів на техніку для обробки садів. Нині садівники дивляться в сторону світового ринку. Частину яблук вдається постачати до Саудівської Аравії та Індонезії. Ринок Азії для наших аграріїв був би найперспективнішим. На трасі Київ-Одеса перекинувся зерновоз і заблокував рух транспорту. ДТП сталося в Одеській області біля села Жовтень. Водій вантажівки не впорався з керуванням, збив близько 50 метрів відбійника, виїхав на зустрічну смугу, де перекинувся на бік. В результаті заблоковані всі смуги руху в напрямку Києва. На місці події працювали співробітники правоохоронних органів і рятувальники. Слідство триває. З вами були Куркульські вісті. До зустрічі.